Що ближче до умріяної перемоги, то суворішим стає відбір. Для боротьби за перемогу на грандіозному танцювальному шоу України головний тренер черкаської команди Максим Оробець відбирає лише найкращих. Багато учасників, тому що багато, як завжди, хочуть зняти вершки. Всі прибігають зараз тільки на фінал, коли ми тільки починали, і було дуже мало людей. Зараз всі хочуть, ну це добре, люди вже бачать, вони дивляться. У мене перший критерій – добре танцювали ще всі, гарна дисципліна – це другий, верніше, дисципліна, танці. І третій, я відбираю, якщо бачу вже всі, ті, хто ну, однакові, я відбираю тих, хто вже був. Тому що ті, хто почали, вони й мають закінчити. Серед щасливчиків і ця дівчина Софія. Вона вже вдруге буде танцювати за рідне місто. Ой, взагалі я дуже переживала, коли виступала. Получается, все так быстро происходило, ну даже не помнишь, как танцевала или не танцевала. И ощущение так, фух, я сделала это, танцевала, вроде все в порядке, стою, ну. Якщо раніше черкаські майданцери викладалися на всі 100%, то тепер на всі 200. Вони щодня тренуються по кілька годин, хочуть, аби всі рухи були відпрацьовані на відмінно. Єдине, чого бракує нашим танцівникам – це часу, говорить Максим Оробець. Треба зробити діло, на яке в нас взагалі немає часу. У нас залишилось 4 дні, 3 дні, не включаючи цей. Треба зробити декомпозицію, у нас нічого ще не зроблено. Нагадаю, черкаська команда танцівників 3 ефіри вражала і журі, і телеглядачів своєю хореографією. Черкаські майданцери у півфіналі набрали 50 балів, вони відстали від фаворитів проекту «Криворіжців» лише на 8 балів. Тому у черкаських вболівальників ще є шанс допомогти своїй команді стати переможцями. Фінал телевізійного шоу «Майданс» відбудеться у суботу, 29 вересня. Наталя Кириленко, Віктор Наточий, Віка Новини.